Сьогодні у програмі «Факт». Приватні чи державні? Що чекає на освітню галузь? Неймовірні та енергійні. Скільки учасниць зібрав форум ділових та професійних жінок? Ремонт фінішує. Як мешканці відреагували на відкриття руху вулицею Героїв Чорнобиля? Михайло Грицкан, з якими обіймами співак гастролював у Чернігові? Дзюдоїстки повернулися. З якими нагородами приїхали наші спортсменки з Ужгорода? Качанівка надихає. Ви були там в золоту осінь. Комунальна школа з платною формою навчання може з'явитися у Чернігові. Дослідити можливість її створення міський голова доручив управлінню освіти на засіданні виконавчого комітету у середу. За його словами, серед чернігівців є запит на специфічні освітні послуги, які можуть бути надані тільки на платній основі. Додаткові предмети, додаткове обладнання, кількість дітей в групах там по 10 чоловік. Там можливість, як сказати, продленного дня, там чи там і таке інше, можливість занять там по вихідним дням і таке інше. То сьогодні ми віддаємо цей напрямок в приватний сектор. І я вважаю, що ми просто не використовуємо можливість тим же вчителям там заробити додаткову копійку. Про решту чернігівських шкіл і дитсадків також не забули. Для них управління освіти міської ради розробило програму поліпшення гігієнічних умов строком на 5 років. За планом, починаючи з 2020-го, міський бюджет виділятиме 12,5 мільйонів гривень на ремонт санвузлів у закладах освіти Чернігова. Сюди входять і самі туалети, і нові комунікації для них, і навіть пластикові вікна там, де їх ще немає. Програма ця на часі, оскільки стан санітарних умов в закладах освіти незадовільний. Було здійснено моніторинг. На сьогоднішній день 68% санвузлів у закладах загальної середньої освіти потребують капітального ремонту, 67% у закладах дошкільної освіти також потребують капітальних ремонтів. Остаточно цю програму мають затвердити депутати міської ради на наступній сесії. В яких саме школах та дитсадочках першими будуть відремонтовані санвузли, вирішуватимуть за результатами спеціального щорічного моніторингу. Рух для проїзду автотранспорту по вулиці Героїв Чорнобиля відкрито, хоч ремонтні роботи тут тривають ще й досі. Вулиця, я говорю, ще раз, не закінчена, треба устроїти два світлофорних об'єкти. От один із них якраз в процесі производства робіт. Треба устроїти з'їзди, треба устроїти два кармани ще для заїзду общественного автотранспорта. Движення пустили, потому что район очень перенагружен, центр перенагружен, для того, чтобы немножко, так сказать, разрулить движение. Чернігівці по-різному ставляться до капітального ремонту цієї дороги. З однієї сторони позитивно, тому що нова дорога, тротуари ж будуть ще робити, да, правильно. Ну, з другої сторони, я тут живу, і якби 3 місяці – це дуже тяжело, і мені, наприклад, в універ їздити дуже неудобно. Тому що ходять дві маршрутки, 26-21, сісти, взагалі невозможно на цій остановці. Полгода йдуть ремонтні дороги. Це просто катастрофа. Взагалі невозможно, сидіти негде. Все зняли. Оно тому, що ти хорошо буде, звісно, що відремонтували, але дуже довго, дуже довго. Ну і що? Красиво, все одно зробиться, дуже красиво. Я, наприклад, рада за Трошенко буду голосувати людей. Буду говорити, що таку роботу, як він по місту, ніхто не робив. Дуже красиво і добре. Ну що, потерпимо, зато буде красиво і уютно. На найбільш небезпечних перехрестях вулиці Героїв Чорнобиля з вулицями Алексєєва та Мстиславською будуть установлені сучасні світлофори. Система передачі зв'язку GSM-зв'язку з новими модемами, вже GSM-4. Будуть встановлені ПЗС, це розговорні, так, як ви кажете, але це для пішоходів. Щоб, якщо у пішоходів зір слабкий, вони будуть чути, що
початок переходу і закінчення переходу. Будинок Тетяни стоїть на одному з таких перехресть. Каже, що світлофор тут потрібен, але дуже хвилюється, що мешканцям заважатиме цілодобове електронне говоріння. Сучасні дома старих построек, післявоєнних, слышимо сумасшедше, тобто ми еле пережили цей ремонт, і якщо буде говорящий світлофор, то ми просто всі уїдемо в сумасшедший дом відсюди. Дружно от, з цього перекрестка. Очень тяжело будет переносить вот это говорение круглосуточное. Большая просьба к нашему руководству и мэру города, чтобы как-то учли наши пожелания. Директор міськсвітла В'ячеслав Ніколенко каже, що світлофори дійсно працюватимуть цілодобово, але все це підлягає регулюванню. Вони регулюємі, можна їх відключати в нічний час, їми управляти. Це все робить КП «Міськсвітло». Під час засідання виконкому 16 жовтня начальник управління ЖКГ Ярослав Кут зазначив, що перекриття дороги по вулиці Героїв Чорнобиля у подальшому не передбачається. Там ще роботи тижні три будуть тривати. У наступному році ремонтні роботи дороги продовжать. Це пов'язано з сезонними змінами та відповідно до технологій, використаних у будівництві, де враховується просідання дороги через численні роботи з заміни водогону, каналізації та укладання самої асфальтової дороги. Обласний форум ділових і професійних жінок «Women in» зібрав у Чернігові більше 120 учасниць. Переважна більшість з них – підприємниці або ті, що планують відкривати власний бізнес. Олеся Чепала – керівник Центру розвитку «Успіх», який діє в Ніжині, Чернігові. Одного разу вона круто змінила своє життя. Звільнилася з керівної посади у банківській установі, створила Центр розвитку дітей. Мене запросили як спікера, мені це дуже було приємно. Я думаю, що я поділюся своєю історією успіху, як я цього досягла, тому що мені ще немає навіть 4 років, а в мене вже от вистроїла таку систему роботи, стільки в мене центрів, стільки вчителів працює. Спілка жінок Чернігівщини вже не вперше проводить такий форум разом з обласною державною адміністрацією. За словами голови громадського об'єднання спілки жінок України, Чернігівська організація – одна з потужніших в Україні. Сьогодні форум, який об'єднує жінок не тільки громадської платформи, а й бізнесменів, і спілка жінок Чернігівщини дуже багато уділяє уваги встановленню бізнесу, жінок в бізнесі. Організатори подбали, щоб кожній учасниці було цікаво. Ділилися досвідом, презентували бізнес-інновації, говорили про сучасні інструменти для розвитку власної справи. Форум надасть можливість учасницям поділитися досвідом започаткування та ведення бізнесу, презентувати свої досягнення, знайти нових партнерів і клієнтів, ознайомитись з механізмами і інструментами сприяння розвитку жіночого підприємництва. На форум також приїхали представниці 21 ОТГ, тож говорили про участь жінок у розвитку громад у сільській місцевості. Не обійшлося без прикладів розвитку IT-технологій. Спікерів у нас багато, більше 20, а час дуже обмежений. І хочеться як максимально більше показати найцікавішого нашим учасникам. Ті, що прийшли, дізнатися щось нове, відкрити для себе нові сторони бізнесу, бо бізнеси у нас сьогодні не тільки про жінок, а бізнеси про гроші. Таких форумів для жінок має бути більше, вважає Світлана Долеско, засновниця та керівниця Центру української культури та мистецтв. Вона також поділилася своєю історією – створення кав'ярні на Подолі. Такі форуми – це неймовірно важливо, але їх має бути більше. Жінки мають виговорюватися, вони мають вчитися говорити про себе. Та вони мають визнавати, що вони успішні і красиві. Кожна з цих жінок може розповісти свою унікальну історію. І будь-яка життєва ситуація, вона дає нам драйв, сили і контакти. І це дуже важливо, тому що на сьогоднішній день це час комунікацій. І 80% успіху – це вміння спілкуватися, вміння комуніцирувати, зав'язувати хороші зв'язки, в хорошому сенсі цього слова. І об'єднатися. І я вам скажу, що зараз, мабуть, от жінка – це зараз час жінки. В хорошому сенсі слова. Наприкінці форуму провели стратегічну сесію, де разом розробили пропозиції до влади щодо розвитку жіночого бізнесу на Чернігівщині.
Рівень захворюваності на грип в області нижчає під порогу на 52,3%, повідомили у Чернівському обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я України. Госпіталізовано 75 осіб, з них 61 – дитина. По Чернігову захворіло 1522 особи, з них дітей – 1071. Рівень захворюваності нижче епідемічного порогу майже на 45%. На сьогодні вакциновано проти грипу 455 осіб, в тому числі 121 дитина віком до 6 років. Загалом епідемічна ситуація щодо захворюваності на грип та ГРВІ, як в Україні, так і в області, відповідає середньорічному рівню для даної пори року. 16 жовтня відзначається День шефа. Свято досить нове, але актуальне і важливе. Бо хто не мріє працювати під керівництвом ідеального керманича? Адже, як кажуть, щаслива людина та, яка з радістю йде додому із задоволенням на роботу. Повинен, перше, дуже добре знати свій колектив, бути чуйним. Харизматичний лідер, який повинен бути добре обізнаний у тій справі, якій він керує. Ідеальний шеф, він має бути, мати розуміти, що відбувається в колективі, тобто не відриватися від колективу. Він має бути на одній хвилі із колективом. Ну і, в принципі, він має мати якісь свої цілі, їм слідувати, чітко знати, чітко розуміти, чого він хоче. Він створює атмосферу в колективі, тому що на нього рівняються. Я теж руководитель. От. Руководитель що должен делать? Он должен вместе з со своїми работниками бути таким же, показувати їм примір. Психолог Наталія Волинець вважає, що керівник – це в першу чергу лідер. Є декілька різновидів управління колективом. Є такі три основні стилі, да, керівника. Це, скажімо так, перший стиль демократичний, авторитарний. Авторитарний стиль, я сказав, так і буде. І третій стиль – невтручання. Я подивлюсь, ви тут працюєте. Тож, як стверджує фахівець, кожен обирає для себе найбільш притаманну манеру управління і, відповідно, шлях до успішної співпраці з колективом. Михайло Грицькан у жовтні розпочав осінню частину всеукраїнського туру «Обійму». Минути Чернігів та знову не обійняти своїми піснями глядачів співак не міг. Я з великим задоволенням завжди їду до Чернігова. Мені дуже приємне місто, сама атмосфера дуже така старовинно приємна енергетика. І, ну, і ще не секрет, що в Чернігові самі гарні жінки. Народження влітку четвертої дівчинки Мішель надихнуло щасливого батька на продовження туру, щоб якомога більше міст почули його нові та улюблені старі пісні. Що може бути найкраще, чим дівчини? Я взагалі завжди кажу, що жінки – це не є друга половина люса, це є перша половина люса, тому що жінка – це є свята. З жінки починається життя, і жарт є такий, що що каже жінка, то каже Бог. Про Михайла Грицькана говорять – улюбленість жінок та свій серед чоловіків. Жіночі серця співак підкорює ліричними піснями про коханих, дітей, батьків. Чоловікам до вподоби його виконання пісень в стилі шансон. На концерті артист віддає себе сповна, і це відчуває публіка. Моя жена, моя жена, ти любиш серцем щось і розумієш. Окрім сина, Михайла Грицькана можна побачити на знімальному майданчику. Ним зіграні ролі в історичному фільмі «Легенда Карпат» у серіалі «Джамайка». Наразі актор планує зніматися у новій стрічці. Сергій Скобун планує новий історичний український фільм, такий під назвою «Золото Полободка», де я йшов, йшли проби, я на козака, одного із козаків, які ще не вирішили, які, але буду грати одного з козаків. З новою програмою відомий буковинський баритон відвідає 16 міст. І завершить гастролі наприкінці листопада у місті своєї молодості Кам'янець-Подільський. Бажаю всім телеглядачам телеканалу «Новий Чернігів» добра, миру і кохання. Залишайтесь такими, які ви є, ви найкращі. Не стримуйте свої емоції, живіть сьогодні і все буде добре. Запаскаю лів, як ти маєш за табу.
Чернігова повернулися дзюдоїстки із перемогою. Три спортсменки та вихованки спортивної школи номер 1 брали участь у чемпіонаті України серед кадетів до 17 років, який проходив 12-13 жовтня в Ужгороді. Сьогодні ми завітали до дівчат, вітаю їх з перемогою, вітаю з гарним виступом, тому що дівчата дійсно дуже багато працювали, працюють, і велика у нас надія на те, що дівчата будуть представляти вже не тільки наше місто в чемпіонатах України, але і на міжнародних арені. Тренерка Катерина Рубіс однією із перших дізналася про переможні результати спортсменок. Враження мене переповнюють, позитивні тільки, тому що дівчата дійсно заслуговують, і навіть ті, хто зайняли третє місце на чемпіонаті України і п'яте місце, вони заслуговують ще більшого. Тому що так, як трудяться ці дівчата, мабуть, у нас ніхто так не трудиться. Вони по 3-4 години, а то і 5 годин вони можуть проводити в спортивному залі, не покладаючи рук. Їм даєш завдання, можеш вийти з залу на півгодини, ти приходиш, вони працюють. Це дійсно, Олімпійська надія, я так вважаю, і я думаю, що я не помиляюсь, нашої області. Христина Дусь виборола золоту медаль та стала чемпіонкою України. Шевченко Єлизавета та Лисенко Ангеліна – бронзові призерки чемпіонату. Я була багаторазовою призеркою чемпіонату України, але ніколи не була чемпіонкою. Це емоції дуже переповняли. Так, було важко, тому що потрібно цій справі віддаватися на всі 100, якщо ти хочеш чогось досягти. Треба тренуватися, слухатись поради тренерів. Чемпіонат в Ужгороді проходить вже третій рік поспіль. В ньому взяли участь спортсмени з 24 областей. Кожна виставляла найсильніші команди. Однак, як говорить Олександр Маркін, дівчата показали набагато потужніший результат, ніж минулого року. Було приємно, що за загальне командне місце серед дівчат ми отримали отаку ось нагороду. Ось таку нагороду. Це Чернігівської області, бачите, за друге командне місце. Це вперше за 6 років, мабуть, це точно. Це дуже потужно, і ми справді радіємо за них. І насправді щиро дякуємо і тренерському складу, і батькам цих спортсменок, і директору нашої школи, тому що він підтримує жіночі дзюдо. Вже другий рік поспіль їх вихованці показують гарні результати на чемпіонатах. На думку тренера, лише завдяки наполегливій праці і постійним тренуванням можна досягти успіху. Загалом ми провели потужний збір літом. Тобто, якщо літом всі діти відпочивали, то наші дівчата майже усе літо ми працювали. У 20-му році планується проведення чемпіонату Європи та світу. Отже, розслаблятися ніколи, вважає тренер. Тому дівчата продовжують тренування. На чемпіонаті України з боксу серед юніорів, який проходив в Одесі, чернігівський спортсмен Тимофій Крупко виборов золоту медаль, перемігши полтавчанина Руслана Артищенка. Це вже четвертий переможний двобій Тимофія у ваговій категорії 80 кілограмів, повідомляє департамент сім'ї, молоді та спорту Чернігівської ОДА.
кого в наш час здивуєш виставками. Картини, книги, одяг – хороший варіант, щоб культурно провести вихідний. Але уявіть, що є на світі люди, які готові піти у місце, де зібрані великі, страшні і смертельно небезпечні павуки. Про креативно-моторошну експозицію дивіться у рубриці «Факт. Міжнародні новини». У громадському музеї Мілуокі в США відкрилася виставка, від якої в багатьох відвідувачів волосся стає диба. Якраз напередодні Геловіну тут можна побачити всіляких павуків з усього світу. Тереза Вайт не підходить надто близько. Має досвід. Одного разу її вкусив павук. Так, я хочу побачити одного павука. Якось він укусив мене, і вся рука розпухла так, наче я важила 130 кілограмів. На виставці «Живі павуки» демонструють 17 видів цих істот з усього світу. Серед них тарантули, чорні вдови, коричневі павуки-відлюдники, павуки-вовки, павуки-мисливці, а також їхні близькі родичі, такі як скорпіони. Ми демонструємо 17 видів павукоподібних, 14 видів павуків і 3 види не павуків, щоб показати і їхніх родичів. Ми робимо це з освітньою метою, а не щоб когось налякати. Цей величезний павук-птахоїд мешкає в джунглях Південної Америки. Утім, фахівці зазначають, що попри свою назву, птахів він їсть украй рідко. Коли я була маленькою, то любила Геловін. А ще мені подобалося плести схожу на павутину сітку. Знаю, що павуки важливі для довкілля, але в мене, коли їх бачу, мурашки біжать по тілу. Організатори хочуть, щоб люди більше дізналися про павуків і менше їх боялися. Гарантую, що ви дізнаєтеся те, чого зовсім від павуків не очікували, і більше їх цінуватимете. Виставка триватиме до 12 січня. «16 жовтня у Чернігові обласний форум ділових і професійних жінок «Women in» зібрав більше 120 учасниць. Спікерів у нас багато, більше 20, а час дуже обмежений. І хочеться як максимально більше показати найцікавішого. Рух для проїзду автотранспорту по вулиці Героїв Чорнобиля відкрито, хоча ремонтні роботи тут тривають ще й досі. Вулиця Героїв ще раз не закінчена, треба встроїти 2 світлофорних об'єкти. От один із них якраз в процесі производства робіт. Треба встроїти з'їзди. Комунальна школа з платною формою навчання може з'явитися у Чернігові. Дослідити таку можливість вирішили на виконкомі. Додаткові предмети, додаткове обладнання, кількість дітей в групах там по 10 чоловік, там можливість, як сказати, продленого дня. Христина Дусь стала чемпіонкою України із дзюдо. Єлизавета Шевченко та Ангеліна Лисенко – бронзовими призерками чемпіонату. Це вперше за 6 років, мабуть, це точно. Михайло Грицькан у рамках всеукраїнського туру «Обійму» дав концерт у Чернігові.